Всім привіт! Початок серпня. Квітне мій дендробіум Frosty Down 4N. Ось така квіточка. Це вже давно розпустилася, і губа яскраво насиченого червоного кольору. Тут у нас ось ще навіть не розпустилися як слід, і вони такі, бачите, губки в них ще бліденькі. Кольору не набрали. Ну і квітка ще повністю не розкрилась. Аромату поки що не відчуваю. Тут одна вже відквітла. Давненько вже квітне він. Не густо, але що є, то є. Взагалі цього року в мене щось ніщо не густо. Все давно збираюся зняти вам, викласти відео про своїх морквинок в катасетумі. Два нових рости тут у нас. Два напрями росту в кущика. Хочу їх якось поставити так, щоб вони вирівнялись. Не люблю, коли один дендробіумі в криві рости. Так от, давно хочу зняти про свої морквинки, бо там біда з ними. І на даний момент я їх уже, можна сказати, виходила. І хочу показати, які справи, що з ними було. І, мабуть, після квітучих покажу вам такі свої морквинки. Шикарний дендробіум. Дуже мені подобається. Гліб давно вже квітне, мабуть, скоро відквітне. До речі, прозівала вам показати, відзняти тетраспіс мій квітучий. Квітнув рясно, як ніколи цього разу, але я не встигла. Я не скажу, що він дуже квітнув короткий час, але я не зняла. Хочу показати вам квітку, яка пару днів як розпустилася в дикого кота. Мені вона в такому стані найбільше подобається. Вона ще не розрослася, оці плями не випуклі. Така акуратненька. Вона буде більшою і випуклішою. Ну, ви самі знаєте, дикий кіт – це дуже поширена квітка. Мій білий бігліб. Квітне ще з квітня, мабуть, може з травня, з весни. Взагалі-то це дорощений квітконіс, але квітне. Таке враження, що як заквіт, так і не перестає. Ще пелора хочу показати. Це такий крупний пелор. Квітки такі чималі. Мене хвилює один момент. Трошки не фокусується, але якщо бачите, таке забарвлення в пелюсток не рівномірно. Ніби сплеші якісь там є на ньому, такі мальованки. Але коли я його купувала, він був однотонного, темнішого кольору. І я хвилююся, чи це не вірус якийсь він підхопив у мене, що, знаєте, як у тюльпанів є якась хвороба, що вони, коли ту хворобу підхоплюють, то оце стають отакі, з такими полосами на квітках. Не знаю, може це він просто змінився, але чоб він мінявся просто так. Я фото вам його квітування показувала вже раніше. Мабуть, і у відео він був. Я вже не пам'ятаю, що я знімала. Ось, хвилююся, що хоч би це не якийсь вірус у нього. Покажу вам все-таки мого відквітаючого тетраспіса. Так, ось дві квітки відсушує. Тут уже такий прив'явший. Да, і це я вважаю, що це пишне квітування для тетраспіса. Не знаю, в мене більшого ще не було квітування, щоб так, такий він. Нещасна така зовсім у мене стала зігонізія. Всього на дві квіточки квітне. Про неї теж є в мене відео, знімала я. Якщо цікаво, я можу познаходити і поставити під відео посилання на нього. Така прикольна. Кущик уже пора ділити. Розрісся. До речі, в двох напрямах росте, але не дуже активно. Це другий напрям, але щось він такий слабенький став. Мох тут у мене, як завжди, лісовий. Розрісся. Такі справи. Все добре у мого психопсиса. Він квітне, але квітка в'яла.
Бачите, як тряпочка, взагалі тургора немає. І сам кущик, зараз як побачите, жахаєтеся. Бачите, які бульби засохші, буду його витягувати, я впевнена, що коріння нема. Тут як тряпочки, листочки, він ніколи не був у такому жахливому стані. Під коніс, мабуть, треба зрізати, і таки я зважуся це зробити. Ну а далі хочу все-таки показати вам своїх морквинок. Своїх, я так кажу, наче їх багато, всього одна. Зараз потрошила я свій психопсис. Ось все, що залишилось від коріння. Я не знаю, чий це взагалі живе, робоче. Ну, поки він не відмокає в водичці, взагалі думаю покласти його в якусь таку горизонтальну посудинку, щоб листя лежало у водичці, трошки напиталося вологи. Оце мене хвилює. Листя все побите якимись плямами. В общем, захворав він дуже сильно. І це при тому, що 2 роки він уже в мене як квітне, і з того часу, як заквіт, жодного нового росту. Тобто це квітне, квітне, чахне, чахне, і жодного нового росту. Може, ті бульби в сухарі позасушувалися. Так страшно виглядає мій цикнодис Jumbo Puff, той жовтенький, що так круто квітнув у мене колись. Значить, історія, що з ним трапилося. Зараз уже нормально все, вроді, і коріння є, і ростить бульбу, навіть 2. Буде в мене 2 цикнодиси, якщо все добре, якщо не угроблю. Там щось коричневий курінь якийсь, мені не подобається. Отже, вирішила я його сонечком побалувати і виставила, думаю, на трошки на сонечку виставлю. А там бульба якраз як отут підійшла до краю горщика, і якраз ж новим ростом цією новою бульбою я до сонечка повернула. І що сонце зробило? Сонце через стінку горщика випалило пляму якусь на бульбі, та пляма почала підгнивати. Власне, ось та бульба, чи це вже не та? Оце та бульба, яка почала підгнивати. Її потім взагалі довелося видалити, а по бульбах пішла гуляти та гниль. І бачите результат, що в мене залишилось 2 бульби. Ось ця найбільше дала ось такий маленький рослик, ось кругленька бульбочка тут така, бачите, зовсім манюня. І від тієї вже теперішні рости пішли. Ось такі. Ну, це і не рахується, це з молодої бульби. Бачите, молода дала взагалі 2 рости, але другий не вистачає йому сил, і другий не розвивається далі, розвивається тільки 1. Ну, нам і того достатньо. Ось такі справи. Ну, а я постараюся знайти поетапні фото-відео, як я знімала той процес. Я, здається, все знімала, і гниль на бульбах, і як я їх чистила, намагалася врятувати. Поетапно все, що зможу знайти в себе на телефоні, то знайду. Але ж це річної давності виходить така історія. Ну, обіцяла вам, що все розкажу, покажу, і фото, і відео, і плями, як я її обрізала, як рятувала. Але справа в тому, що щойно виявила, що вся моя галерея пропала, все за рік. І сімейні фото, і все-все-все, немає нічого. Сказати, що засмучена, нічого не сказати. На цьому буду завершувати. Покажу ще невеличке квітування моєї орхідеї у мами. На цьому все. Всім пока. А це орхідея вам знайома. Вона була у відео тих, кого я забрала з офісу. Після 3 місяців, чи скільки там, я вже не пам'ятаю, 3-4 місяці вони були без догляду. І це та, котрі я виламала серединку, точку росту, ось в нього вона видала під коніс. І це такі квіти у нас. Зараз вона у мами, подивіться, 12 сантиметрів квітка, це всі такі величезні. Просто шикарна. Вона ще на сонечку так перламутрово переливається, на камері не видно зазвичай. Вона шикарна, просто шикарна. Забула, в неї назва якась є. Згадаю, то напишу. Ну як, обов'язково згадаю, в мене записано десь.
моїй таблиці обліку орхідей. Ось такий букет шикарний.